Укрзалізниця готується до нових правил пасажирських перевезень, які почнуть діяти з 21 жовтня у регіонах із жовтим, помаранчевим та червоним рівнем епіднебезпеки. Згідно з рішенням Кабміну, до транспорту впускатимуть лише вакцинованих пасажирів. Альтернативою є свіжий ПЛР-тест. З цього приводу керівництво перевізника провело брифінг. Його слухала наша Анжеліка Музиченко, і нині можемо почути деталі наживо. Отже, Анжеліко, на якому етапі нині підготовка до нововведень? Вітаю, Яно. Так, ми зараз знаходимося на залізничному вокзалі, і тільки що був брифінг, на якому нам повідомили, що керівництво Укрзалізниці вже провело кілька нарад з приводу цієї теми щодо організаційних моментів. Поступово інформують провідників та провідниці, щоб уже з 21 жовтня запровадити правильний механізм дій. Якщо коротко, то тепер вас будуть просити не лише паспорт та квитки, а й сертифікат про вакцинацію або ПЛР-тест. Що робити пасажирам, які вже купили квитки на 21 жовтня або на наступні дати після цієї, але ще не вакцинувалися? Прошу послухати пана Олександра. Ми всіх закликаємо не панікувати, а свої подорожі здійснити. Краще за все ще є час отримати принаймні першу дозу вакцини. Якщо ні, то отримати тест. Якщо людина все ж таки вирішує відмовитись від подорожі, то в штатному стандартному режимі можна отримати відшкодування за вартість квитка. Щодо тих людей, які мають протипоказання до вакцини або діти до 18 років, то від них не потребуватимуть ковідних документів. Також зазначу, що ті регіони, які перебувають у червоній зоні, там потрібна повна вакцинація, тобто дві дози. Сертифікат можна показувати провідникам як паперовий, так і електронний. Також хочу сказати, що якщо у вас немає щеплень, то потрібно робити ПЛР-тест. Нагадаю, він дійсний 72 години. Також нам зазначили в Укрзалізниці, що планують на території найбільших вокзалів України розмістити лабораторії, де можна буде зробити ПЛР-тести. Утім, це лише в проєкті, і що для цього потрібно, пропоную послухати. Ми вже зараз звернулися до найбільших українських лабораторій для того, щоб спробувати на вокзалах безпосередньо розгорнути лабораторії, які зможуть надавати послуги, в тому числі з експрес-тестування. І ми ведемо перемовини для того, щоб це була максимально доступна ціна, щоб раптом ті люди, які не мають в силу якихось обставин вакцини, вони могли цей експрес-тест зробити. Задля контролю цієї процедури керівництво Укрзалізниці сьогодні буде звертатися до МВС, щоб залучити правоохоронців, тому що провідники не мають права такого доступу, щоб вигнати пасажира із вагону. І також зазначу, що рівень вакцинації працівників Укрзалізниці становить на сьогодні лише близько 15%. Це нам зазначили на брифінгу. Тож наразі у мене все, колего. Дякую, Анжеліко. Анжеліка Музиченко зі столичного залізничного вокзалу про те, як на практиці працюватимуть нововведення, карантинні нововведення від уряду. Нагадаю, з 21 жовтня тільки за ковід-документами вас пускатимуть до пасажирського транспорту. При цьому, як виявилося, лише 15% співробітників самої Укрзалізниці вакциновані.